Не випадково сьогоднішня обласна колегія фонду страхування від нещасних випадків на виробництві пройшла саме у Красноармійську. Адже міський відділ цієї установи показав відмінну роботу протягом першого півріччя поточного року. І робота трудових експертів тут на високому рівні, запевнила начальник управління виконавчої дирекції фонду Людмила Давиденко. За последних, наверное, 2 года в этом отделении нет таких замечаний и проблемных вопросов, которые бы мы выявили своим контрольно-ревизионным отделом. 100% обеспечивает своевременность и качественность расследования несчастных случаев. Варто зазначити, що за перші 6 місяців поточного року, окрім основної роботи щодо розслідування випадків профзахворювань, проведення комісії з перевірки знань з охорон праці серед робітників, цим відділом проведено 52 оперативні перевірки підприємств. Виявлено 583 порушення законодавства з охорони праці. Відзначила значущість сьогоднішнього заходу і Галина Гаврильченко. Областная структура признала, что на территории города Красноармейска фонд по несчастным случаям работает все-таки с хорошими показателями. Это означает, что на территории большого города работают достаточно успешно предприятия в этом направлении. Своевременная выплата пособий, своевременная выплата взносов в направлении фонд. Поэтому нам приятно осознавать, что те показатели позитивной работы нашего фонда дали основание на территории города провести выездную коллегию. На заході розглянули звіти роботи всіх 52 відділів фонду Донецької області за перше півріччя 2013 року. Керівники відділів виступили з доповідями та відповіли на питання, які цікавили членів комісії та всіх присутніх у залі. С одной стороны, как бы мы знакомимся с работой отделения местного, знакомимся с городом, знакомимся с предприятиями базовыми, с опытом работы. Мы при этом обсуждаем какие-то итоги нашей работы. Это каждое выездное заседание, изюминка по-своему, вносит новшество в нашей работе. Я считаю, это очень положительный опыт для Донецкой области. Подводим то ли итоги, то ли разбираем определенные вопросы, которые нам необходимы в работе. Ну и в заключении каждой коллегии мы пытаемся найти пути совершенствования нашей работы. Ну, определяется или намечаются определенные цели. Наприкінці заходу кращі з відділів були нагороджені почесними грамотами та похвальними листами.